Є прихована агітація та листівки, ще недостатня кількість скриньок для голосування. Такі порушення фіксують спостерігачі громадської мережі «Опора». На деяких дільницях спостерігачі помітили спроби видати виборчі бюлетені без документів. Цих фактів нема впевненості, що в селах, де нема спостерігачів, чи, можливо, десь спостерігачі не зовсім інших суб'єктів політичного процесу компетентні, нема гарантії, що там дійсно не видають бюлетені без пред'явлення паспорту. Схожа ситуація була і в переселенців, а декою з них взагалі не було в списках. Щоб взяти участь у виборах, з усіх зареєстрованих на Закарпатті переселенців, що можуть брати участь у виборах, змінили місце голосування 15% з 2506 осіб. Але позаяк вони можуть проголосувати тільки за партійними списками, то отримували лише бюлетень А. Це, за словами Анжели Бабкіної, внутрішньо переміщені особи вважають дискримінацією. З ким я спілкувалася особисто, існувала така точка зору, що якщо я буду мати один бюлетень, значить я не піду голосувати, тобто я не догромадянин. Ну і певні настрої щодо того, що на президентських виборах отримала перевагу не та партія, за яку люди голосували, вони зневірилися і тому вирішили взагалі цього не робити. Невисока явка загалом і по Закарпаттю, хоч і не справдилися прогнози політологів. Найкраще голосує 68-й округ з центром місті Ужгород, найгірше 72-й з центром в Тячеві. Натомість у порівнянні з минулими виборами до парламенту, за словами Михайла Шелемби, відсоток волевиявлення значно зріс на дільницях, де голосують закарпатські угорці. Ну, якщо аналізувати 73-й виборчий округ, там явка вища на 7% порівнюючи із минулою парламентською кампанією. Чим це пояснюється? Все дуже просто. Минулі вибори, 73-й виборчий округ, не балотувався представник угорської національної меншини, тому угорці були мало активні. За словами представника кандидата-мажоритарника, після закриття дільниць очікують на порушення. Навіть невеликі відхилення в процедурі підрахунку голосів від закону, вони можуть спотворити результат. Ми готові до того, що такі речі можуть відбуватися, і наші спостерігачі будуть працювати над тим, щоб таких речей відбулося якомога менше, щоб всі вони були зафіксовані, їм була надана чітка оцінка. Станом на 16-ту годину поліція фіксує 40 заяв щодо порушення виборчого законодавства, зокрема відкрито кримінальне провадження щодо недостовірного повідомлення про замінування ДВК в селищі Середня Ужгородського району.